вчора на Хмельницькому вічі висловила точку зору стосовно потреби введення військового стану в Україні. Громадськість мала бажання підійти сьогодні на 10-ту годину для висловлення своєї точки зору коло облдержадміністрації. Потреба відповідального ставлення і суспільства, і влади до подій, які є в державі, є занадто відповідальна. Позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є потреба введення військового стану і на територіях Донецької та Луганської області, і загалом розгляд його на території всієї України. Тому що контрреволюційні елементи, які можуть робити різні протистояння на рівні України, не контролюються зараз в процесі антитерористичної операції простим способом. Тому це є потреба більш детально розглянути. Знаємо, що буде позачергове засідання Верховної Ради, на якому також, можливо, будуть розглядатися ці питання. І звертаємося до керівництва держави, щоб вони відповідально ставилися до потреб захисту української території. Тому що дуже можливо, що в такій ситуації путінський режим може піти на крайні міри і введення військового стану суттєво призупинить процес агресії проти України і дасть можливість мобілізуватися Україні і її населенню. Ця часткова мобілізація, яка зараз проходить, вона є, на наш погляд, недостатньою і не занадто відповідальною, тому що при введенні військового стану тоді суттєво інакші відносини у суспільстві. І світове співтовариство зможе ефективно допомагати нашій державі і зрозуміє, що керівництво держави і народ, які через волонтерську підтримку вже із березня місяця ефективно допомагає нашому війську, так само і влада тоді відповідально зможе заявити на весь світ, що вона справді готова відповідально захищати свою державу. Сьогодні під стінами облдержадміністрації ми свою точку зору висловили. Громадськість на своїх заходах буде далі продовжувати висловлювати свою точку зору. Є позиція чітка, що потрібно вимагати від сесії обласної ради звернутися до Верховної Ради і президента щодо введення військового стану. На сьогоднішній момент ситуація така, що введення військового стану дозволить, щоб вся держава під час зовнішньої агресії працювала на фронт. Воєнний стан – це комендантська година, яка унеможливить такі жертви мирного населення, як відбулося декілька днів назад.